Слава Україні! Слава Богу, у нас день хоч і з сигналами повітряної тривоги, але без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Ну і вкотре бачимо, як росіяни намагаються використовувати стару методичку. Я про так звані ядерні наративи. Тобто, коли Росія продовжує летіти в тар-тарарам і дійсно програє по всіх фронтах, не дивлячись на можливі якісь тактичні успіхи, а я нагадаю, що за просування в 90 метрів по українській землі вони кладуть в наші чорноземи понад 2000 своїх мародерів, то, ну, хай це для них буде поки що навіть тимчасовим успіхом. Так от, про ядерні наративи. Успіхів немає. Попереду річниця початку російської агресії повномасштабної проти України, і весь світ знову буде заявляти вголос, що Росія – терорист, агресор, має піти з української землі. І як агресор просто зникнути. Буде виступати президент Сполучених Штатів, і тут вибігає цей Стецько, він же бункерний дід Кабаєв, і теж буде якесь там послання. Те, як ми його послали, це відомо давно. Але при цьому треба створити фон з боку Росії. Так от використовуються ці ядерні наративи. Вони розпочинають начебто великомасштабні ядерні навчання. Тут створюють собі інформаційне альбі про те, що в начебто в наших портах чи на наших українських територіях знаходять або є інформація про те, що якісь там є матеріали ядерного характеру, називаємо їх так. Тобто росіяни можуть готувати провокації, і вони чітко про це говорять, але при цьому намагаються нас дурити. Так от, цей ядерний шантаж, ну, подивимося, що скаже товариш Сі 24 лютого в тому числі. Звичайно, тиждень буде в нас напружений, і ми це прекрасно розуміємо. Але по напрузі, чим він буде відрізнятися особливо від початку повномасштабного вторгнення? Ракетні удари, ми про них говоримо постійно. Ми говоримо про важкі бої на фронті. Ми говоримо про те, що, нагадаю, вкотре головним інсайдером новин з фронту, саме з фронту, є Генеральний штаб, є наші Збройні Сили. І, відповідно, ті офіційні особи, які можуть про це говорити. Отож, дід Кабаєв продовжує махати кволою ядерною палицею. В них, на жаль, є ця ядерна зброя. Але головне, пам'ятайте, не ведіться на паніку, не ведіться на вкидання. А пам'ятайте про те, що ми сильна і славна нація, і ми переможемо. Поруч з нами увесь світ. А у них, я не знаю, навіть чорти в пеклі, навряд чи їх пустять. Отож, тримаємо стрій і намагаємося посміхнутися. Наскільки це можливо? Так само, як і варто пам'ятати про те, якою ціною дістається нам наша перемога. Слава Україні! Героям слава! І слава нашій нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!